Привіт, друзі! Це футбольний матч. Він закінчився з рахунком 2-0. На першій хвилині забиває Кастельянос. Нападник, який дуже швидко розіграли, це був гол на 16 секунді. Один з найшвидших футбольних м'ячів гол був стався у цьому матчі. Якийсь можливий рекорд серії А. І на 63-й хвилині забиває Камада і робить рахунок 2-0 у цьому матчі. Японський півзахисник і з пенальті забиває, і матч остаточно закінчився з рахунком 2-0.